шинела. Що, почистити буде маршрутка їхати? Невже? Ха, ми завжди знаємо вийти. Двійка ходить, двійка жива. А от вона курсує. Йдемо далі вулицею Схволя, Женева, Сніхростану. Величезне приміщення здається в оренду праворуч. Санаторій Рубін. Колишній Убін, тепер взагалі без назви. Всі букви впали в Рубін. А тут артек ліворуч. Під словом круглорічний вони мають, мабуть, цілорічний. На диво, сьогодні багато людей тут. Я вже до янтаря підходимо, я здивований.
Далі сільпо. Колишній фуршет. Таке все живий. Рубін. Він сподіваний ракурс на рубін. Праморуч. А ліворуч сільпо, як ми казали вже. ТКС. Мегамаркет? Хто казав, що це вже не мегамаркет? Це ще досі мегамаркет? Звичайно, мегамаркети бувають різні, але ж. Пора, що ніхто шопінгу не потребує. Праворуч вирубали дерева, мабуть, буде продаватися це приміщення. А, справа, ще далі справа, там бачите, я йду пиття до води. І рубін.